Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі Need for Car. І сьогодні у нас огляд новинки 23-го року. Це катапульта CS4 від компанії Sportex. І хочу вам сказати, я вже порибалився і вудкою, і мої враження просто неймовірні від цього водилища. Це дійсно новинка, і майстри компанії Sportex попрацювали на славу. Вудка вийшла дуже класнюча, комфортна. Вона товща, ніж третя генерація, але стала легше. Вага даного водилища всього 411 грам. Це 13 футів, 375 лб. Хочу вам сказати, що розробники в компанії Sportex, напевно, не дарма получають свої гроші. І з кожним водилищем, це вже четверта генерація катапульти, і до цього в мене була друга і третя генерація. З кожною вудкою вони стають все краще, краще і краще. Так само, як і попередні водилища, виготовлено з карбона японської фірми Торай, кольця SIG противозахлесні, катушка-держатель DSP від компанії Fuji, дуплонова ергономічна рукоять. Все просто доповнює одне одного так, що просто неймовірно. 3D печать катапульт, повністю змінено покриття, карбон виглядає зовсім інакше, не так, як виглядало в третій генерації. Ну, просто неймовірно. Це шедевральна вудка, але не тільки по своєму зовнішньому вигляду, а також по своїм характеристикам бросковим і виважуванню риби. Я був на риболовлі і досить багато часу приділив закидам цим водилищем. І дистанцію, яку мені вдалося подолати на жилці 0,25, це 160 метрів я вдарив в кліпсу. Це перше водилище, з яким мені вдалося це зробити. Також на риболовлі Женя, адміністратор, він також дуже добре кидає і скидав цією паличкою, йому вона сподобалась. Каже, що при гарній сноровці, жилочки такої, як треба, можна 200 нею вкласти. І на риболовлі був підписник Олександр, якщо ти дивишся це відео, тобі привіт. Також йому вдалося покидати цією вудкою. Ударив він теж там 150-160 він докидував. І враження у нього були, ось ви самі дивіться, що він сказав про цю вудку. Вже можна, так? Завдяки Олександру мав змогу протестувати нове вудлище від Sportex Catapult CS4. Неймовірно вражений цим вудлищем. В принципі, ніколи не міг кидати там 150-160 метрів, а тут була змога, кинув 31-ю волосінню, кинув на 150 метрів, палка просто супер, якість, дизайн, приємно вражений, буду мати на меті тепер придбати таке вудлище, супер, просто супер. Ось вам враження реальної людини, не наіграно. Він кидав цю вудку і поділився з вами своїми відчуттями. А я хочу вам сказати так, що якщо ви хочете придбати дійсно якісне, гарне водилище спортивного класу, зверніть свою увагу на катапульту CS4, але також не забувайте, що зараз катапульту CS3 можна купити
набагато дешевше, ніж вона коштувала. Ви знаєте, це як з автомобілями. Виходить нова модель, і на стару модель відразу йдуть знижки. Це не свідчить про те, що вона погана, чи це. Вони всі класні вудилища. Всі вудки, ті, що я тримав в руках від компанії Sportex, вони по-своєму класні. Тому посилання на ці всі вудилища є під відео. Переходь, дивись, і саме час купувати класне вудилище за гарними цінами. І не забуваємо на всі бланки компанії Sportex. Офіціальний дистриб'ютор магазин Fish дає 10 років гарантії. Я думаю, що це дуже важливо. Також, як завжди, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, ставимо ваші вподобайки. І до нових зустріч, друзі. Пока!